Я познайомився з Олесем Міцкевичем у кінці 50-х годів. Я тоді якраз у ті годи приїхав до дядьки свого, це був Міхась Міцкевич. І пізніше приїхав його брат з Франції. Сам Олесь був некоторий час у першій еміграції, у першому місці еміграції у Бельгії. Ну і тоді переїхав у Францію, а тоді з Франції вже сюди. І якраз у той час, як був набитий цей будинок, де ми тепер є, це собор Святого Кирила Туровського, Білоруської автокефальної церкви. І це була така громадська ініціатива, де шмат людей, незалежно якого віровизнання, вірували на цей будинок. Ну і долучився усім цим якраз Олесь Міцкевич. Далі я мав дочинення, коли працювали, і ще можу вернутися до того, хто такий Олесь Міцкевич на Агу Міцкевичі. Це вся родня Якуба Колоса, який перед тим, як взяв цей псевдонім, так називався Константин Міцкевич. Ну і Михась Міцкевич був родним братом, а Олесь тоді приходився з близьким свояком для Якуба Колоса. А вигляд так само такий вельми подобний до Якуба Колоса, так люди одразу познавали його, що це родня. Працював я з ним якраз у головної управі білорусько-американського задіночення. Мені вибрали на старшинство один раз, і я попросив його і шерох інших людей, щоб долучилися і працювали разом. Ну і тоді від того часу він залишився так само активним не тільки у церковному житті Нью-Йорку, але і у громадському, якраз у база. Пізніше він був обраний старшинем Нью-Йоркського відділу база, і це був такий доволі людний відділ, бо люди більше не приїжджали, залишалися якраз у Нью-Йорку. Почав видавати такі бюлетені, які називаються «Вєстки і повідомлені». Це був би, якби, такий місцевий додаток до газети «Білорус», яка так само виходила тут, у Нью-Йорку. І якраз редактором цієї газети один час був його дядько Михась Міцкевич. «Вєстки і повідомлені» перейшли до наступного старшині Нью-Йоркського відділу, це був Марат Колковський. Ну і залишилися ще до цього часу, хоч у сувязі з іншою організацією, далі, так, до повної міри, засновальник цього бюлетеню, це був Олесь Міцкевич. І він до останнього часу, аж до тяжкої хвороби, був завжди вельми активний, як у церковному, так і громадському житті. І були з ним часті спотканні. Ну, це все, що я можу сказати про Олеся. І розвіталися з ним у могилках, білоруських могилках у Ізбранзвіку, там, де вже похований його брат Валентин.